Формадол – таблетки від головного болю. Близько 1 мільйона українських школярів, за підрахунками Кабміну, через війну виїхали за кордон. Вони змушені тягти дві школи – українську дистанційно та закордонну офлайн. З 1 вересня така категорія зможе вчитися за новим полегшеним форматом. Він займатиме 6-8 годин онлайн-уроків з українськими вчителями. Учням пропонують вивчати не всі предмети за українською програмою, а лише обов'язкові. Передусім, це українська мова та література, історія України. Вони необхідні для вступу у виші в Україні. І Міносвіти має підготувати остаточний перелік дисциплін. Такий формат отримав назву «Український компонент шкільної програми». Зменшення кількості уроків суттєво полегшить навантаження, пояснює прем'єр Денис Шмигаль. Близько 1 мільйона дітей зараз за межами України. Наше завдання – зберегти їхній зв'язок з батьківщиною і сприяти поверненню додому. А що ж буде з рештою предметів, якщо їх не вчити в українській школі? Їх учні зможуть опанувати в школах країн, де наразі проживають. Треба буде надати документ про навчання в іноземній школі, і ці дисципліни зарахують в Україні автоматично. Через те, що багато шкіл в Україні з 1 вересня повертаються до очного формату навчання, у вчителів буде повне навантаження, і вони не матимуть додаткових годин для своїх учнів, які за кордоном. Тому дистанційні уроки будуть проводити окремі вчителі з інших закладів освіти, які будуть спеціально сформовані в кожній області. При цьому за кожним учнем зберігається місце в його рідній школі. Коли дитина повернеться за кордону в Україну, їй треба буде скласти академічну різницю з української мови, літератури, а також з історії України. В школах, де з міркувань безпеки з 1 вересня учнів не виводитимуть вчитися у класи за парти, збережеться онлайн-формат.